Більше про наші європерспективи та кандидатство поговоримо із Ігорем Жовковою, заступником керівника Офісу Президента. Пане Ігорі, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий день! Пане Ігорі, от Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. А яке значення це має для нас сьогодні? Це має декілька вагомих значень. Це дійсно історична дата, про яку ми всі будемо пам'ятати і тоді, коли будемо вступати до ЄС, і взагалі під час усього нашого життя, я думаю, вікоповна дата. Але з точки зору практичної є декілька дуже важливих моментів. По-перше, Україна формально стала дійсно країною-членом, країною-кандидатом на членство, прийшовши з розряду третіх країн, десятих країн і так далі. Це та країна, яка вже офіційно належить до європейської родини і точно буде належати до Європейського Союзу. Це дуже важливо. Це, знаєте, стартовий шлях, стартовий пункт, який ми отримали вже офіційно. Друге, що дуже важливо, це дійсно конкретика, в тому числі і в питаннях фінансів, це в тому числі і питань залучення додаткових ресурсів, кредитних і так далі. Існують інструменти переступної допомоги, які відкриваються для країн-кандидатів. Це дуже важливо з точки зору реконструкції, відбудови України, яка вже починається і почнеться ще більшими темпами під час, після нашої перемоги. Європейський Союз, який вже сьогодні говорить про те, що він суттєвим чином буде допомагати Україні у відновленні ініціативи щодо платформи відбудови України, щодо трастового фонду солідарності, всі ці кошти, кредити, інвестиції вкладатимуться в країну, яка точно стане членом Європейського Союзу. Не в третю країну, а в країну, яка вже належить до кола дійсно справжніх європейських країн. І це ще надійніше буде для європейських інвесторів, банкірів, бізнесменів працювати з Україною. Ну і третє, що дуже важливо, дійсно Україна вже починає долучатися до процесу розробки і прийняття рішень в Європейському Союзі. Ми зможемо брати участь у роботі певних органів, ще більше розширити наш доступ до агентств і програм Європейського Союзу. Ми вже починаємо синхронізуватися з биттям, скажімо так, європейського серця, серця Європейського Союзу. Ось це три найважливіші, їх насправді ще дуже багато, але це те, що дійсно мають відчути і зрозуміти люди. Вже та риска перейдена, риска між вчорашнім минулим російським і європейським майбутнім перейдена на користь європейського майбутнього. Між русським міром і Європейським Союзом перейдена на користь Європейського Союзу. І цей шлях вже незворотній. Але ж пам'ятаєте, буквально ще кілька тижнів тому не всі країни-члени одразу підтримали Україну. А з чим це пов'язано? І, власне, як вдалося переконати проголосувати за нас? Можете нам відкрити карти? Ну, це правда. І не те, що пам'ятаю, я це дуже чудово знаю, тому що президент України, уряд України, депутатський корпус, керівництво Верховної Ради, всі, кожен на своєму місці, буквально щогодини, щохвилини, починаючи від моменту подачі заявки, докладалися до переконання і керівництва Європейського Союзу. Воно, до речі, було одразу на боці України. Президент Шарль Мішель, президентка Урсула фон дер Ляєн, вони дійсно практично допомагали Україні подолати цей 4-місячний шлях. Що стосується держав-членів, так. Ну, по-перше, не всі підтримували зразу після подачі заявки. Були дуже голоси скептиків, що цього ніколи не вийде, цього ніколи не ставалося, ніколи так рекордно не було. Ми багато чого робимо, чого не було ніколи, Україна робить і буде ще робити. Тому дійсно, кожній країні, назвемо це скептиків, ми говорили мовою простих аргументів і фактів. Якщо були зауваження щодо певних невиконаних заходів в плані антикорупційної реформи чи судової реформи, ми давали їм факти. Як працює антикорупційна система і працювала за три останні роки президентства Зеленського? Як вона працює навіть у часи війни? Продовжується боротьба з корупціонерами, відкриваються справи, вони передаються до Вищого антикорупційного суду. Є прогрес. На сьогоднішній день Європейський Союз оцінював прогрес. Якби ми були готові до 100% на членство в ЄС, нам би давали не кандидата, а зразу членство в ЄС. Але оскільки є система кандидатства, є інститут кандидатства, то на цей момент Європейський Союз оцінює прогрес. Чи прогресує країна і чи готова вона прогресувати далі?
І не лише, до речі, в питаннях судової реформи, антикорупційної, це і про економіку. Дивіться, Україна інтегрується в європейський єдиний ринок навіть під час війни. Чого лише варто ЕНСО-І, вступ наш до об'єднаної енергетичної системи Європи. І сьогодні, в час війни, Україна буде продавати надлишки своєї електроенергії державам-членам ЄС. Чи чого вартує наше прагнення сьогодні подолати чи упередити продовольчу кризу, коли ми готові експортувати наші надлишки зерна до європейських країн, країн Європейського Союзу і до інших країн світу транзитом через країни ЄС. Це також зараховувалося. 70% інформації вже були про Україну в Європейській комісії. 70% нашого законодавства вже, чи верніше, 70% законодавства ЄС вже адаптовано до законодавства України. Тому залишилося надати просто оновлені аргументи. Ми їх надавали і в країнах-скептиках, і в країнах, які, скажімо так, нас підтримували, але також працювали на успіх України. І мова фактів, мова переконань, вона спрацювала на успіх. Більше того, ми опиралися і на думку місцевого населення. Середній відсоток по Європейському Союзу, 71% населення підтримує вступ України до Європейського Союзу. Ми говорили лідерам держав, ви не можете йти проти свого народу. Люди в Португалії, в Данії, в Німеччині, в Франції, в кожній з 27 підтримують вступ України до ЄС. То як можна перекреслити бажання ваших людей і бажання українців, 91% яких підтримують вступ України до ЄС, як можна це перекреслити і йти всупереч? Тому весь цей комплекс аргументів, а також наша готовність і надалі продовжувати шлях реформам, рух шляхом до реформ, бо це потрібно Україні, а не Європейському Союзу. Очевидно, цей комплекс і показав такий позитивний результат. А на вашу думку, могли би ми отримати цей статус раніше? Ну, дивіться, важко говорити, могли, звичайно, можна, а чи могли б ми отримати європейську перспективу раніше? Нагадаю, що в рішенні і комісії європейської, і вчорашньому рішенні Європейської Ради, насправді, два рішення. Рішення щодо європейської перспективи України, те, що нам не дали свого часу в 2014 році, коли Україна укладала угоду про асоціацію. Не було в преамбулі пасажу про європейську перспективу України. Не вдалося тодішнім переговірникам отримати це положення. От ви запитаєте мене, чи могли б? Могли, а очевидно не зробили. Тому в 22-му році президенту України Зеленському і всій команді вдалося отримати два позитивні кроки. І про європейську перспективу, і про кандидатство. Але ми на цьому не зупиняємось. Давайте вже не спекулювати, чи могли б, не могли. Ми його отримали. Це важливо. 23 червня ми його отримали. Далі будуть наступні кроки. Далі наступний крок – це відкриття переговорів про вступ. Які ще, як довго можуть тривати ці кроки? Скільки їх треба зробити, щоб вступити? Ну, кроків є визначена кількість, відкриття переговорів про вступ, потім, власне, початок цих переговорів про вступ. Є 35 глав угоди про вступ, які треба переговорити і, що називається, закрити, те, що називається на мові дипломатії, підписати угоду про вступ, ратифікувати, і Україна член Європейського Союзу. Все дуже, дуже, дуже абсолютно здолано. Ми не перша країна, яка вступає до Європейського Союзу по визначеній процедурі. Ми йдемо чітко за процедури. Ми просто швидше йдемо, ніж від нас очікували. Тому ми і кажемо нашим партнерам і в Брюсселі, і в усіх державах-членах. Україна зараз живе набагато швидше в час війни, ніж весь інший світ. То хоча б спробуйте хоча б наполовину жити з такою швидкістю, з якою живе Україна. Коли українці захищаються від агресора, не лише себе захищають, а й кожну з ваших європейських країн. Цей аргумент, до речі, дуже гарно спрацьовував в столицях, коли довелося їм сказати, що ви не думаєте, що агресія, якщо ми заразом і спільно не зупинимо в Україні, не пошириться на ваші країни. Допомагайте нам вже зараз, це в ваших інтересах. Давайте введемо ще один критерій копенгаганський, безпековий, і побачимо, чи Україна виконує його на сьогодні, і хто ще настільки виконує безпековий критерій, як Україна, не будучи навіть ще членом і на той час ще не будучи кандидатом. Тому дуже чесно, відверто, іноді навіть жорстко ведемо діалог з нашими партнерами, і бачите, це показує результат. Тому, я думаю, і наступні етапи будуть подолані точно набагато швидше, ніж це додали до нас наші колеги, партнери, друзі, які вже або на сьогодні є членами ЄС, або є кандидатами. Ми, безумовно, до речі, будемо вивчати досвід чинних кандидатів. Буквально на минулому тижні, ви пам'ятаєте, Україну відвідали двоє прем'єр-міністрів балканських країн.
це і Чорногорія, це Албанія. Прем'єр Македонії Північної приєднався онлайн. Ми будемо вивчати досвід тих країн, деякі з них вже ведуть переговори, деякі ще поки що є тепер вже такими кандидатами, як ми. Ми будемо об'єднувати зусилля. Ми, звичайно, не будемо на когось рівнятися, кожен має отримувати по заслугам по своїм, за свій прогрес, але країни Західний Балкан також стануть нашими партнерами, і сподіваюсь, ми спільно ще швидше рухатимемося до членства в Європейському Союзі. Пане Ігорю, ви раніше говорили про те, що от Україна не повторить шлях Туреччини та Боснії і Герцеговини. Чому ми будемо дивитися на їх досвід і будемо будувати свій шлях? Тому що ми більше проєвропейські, ніж не лише ті дві країни, про які ви сказали, проєвропейські налаштовані. А мабуть, ніж усі країни-кандидати, а може навіть деякі країни-члени. Тому ми точно не змінюватимемо вектор свого руху до Європейського Союзу. Ми точно будемо робити це швидше. Знаєте, вчора дискусії на саміті перед розглядом українського питання, дуже велика інтенсивна дискусія йшла якраз щодо Боснії і Герцеговини. Це, до речі, трошки затримало запланований розгляд нашого питання, змістилося по часу. Часу вже. Змушені з вами прощатися. Дуже вам вдячний за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Ігор Жолква, заступник керівника Офісу президента України.